Її хвороба змінила все їхнє життя, і тепер вони проживають кожен день з мамою як останній і жаліють, що так мало приділяли їй часу. У 48-річної Тетяни Кленової рідкісна хвороба – легенева гіпертензія. Недуга з'являється непомітно, вражає легені, а за ними послідовно і інші органи. Вилікувати хворобу неможливо, тільки трансплантація. Зробити надскладну операцію готові австрійські хірурги, але часу обмаль. Мамі не любимі конфети, ще молоко. На день народження, Новий рік, 8 березня, вона знає, чого її мама хоче найбільше – цукерок, пташине молоко. А ще, аби вони, її діти, були щасливі та здорові. Вона працювала з утра до ночі, ходила на роботу, іноді там ночувала. Ну, вона дійсно робила все ради нас і про себе там собі нічого не покупала. А вони, її доньки, такої відданої материнської любові зазвичай не цінували. За навчання в інститутах та безтурботним студентським життям забували про маму. Було таке, що нету часу, що мама, я не можу позвонити, але це було до болезні. Коли сказали о болезні, коли... Дійсно видно, що їй все плохо, і хуже, і хуже. Ти розумієш, що завтра ти вже можеш їй не перезвонити, не дозвонитися. З улюбленим маминим пташиним молоком Катерина йде до матері у лікарню. Зараз дуже важко дихати. Кашель йде, ставлює дихання. Кардіологічна реанімація. Тишу в палаті порушує постійне булькання. Якщо апарат штучної вентиляції легенів зупиниться бодай на кілька секунд, Тетяна помре. Дихати самостійно жінка не може. Дихати, сидіти, спати, їсти. Поруч із приладами, які підтримують життя Тетяни – рожеві троянди. Був повод. 1 августа у нас 28 років совмісної супружеської життя. Тата, яку пам'ятаю завжди. Він не відходить від неї ні на мить. І з дружиною ні про що не говорить. Розуміє, відповідати йому Тетяні складно. Він просто тримає її за руку. Для чоловіка та доньки вона, мама та дружина, одна у всьому світі. А для лікарів – пацієнтка. Одна на мільйон. Тетяна має дуже рідке захворювання, ідіопатичну форму легеневої гіпертензії. Капіляри не можуть пропустити достатню кількість крові. Це перенавантажує правий шлуночок серця. Вся надлишкова кров, вона рідина збирається вже і в легенях, і в черевній порожнині. І приводить до недостатку кисню в крові. Хвороба, яка з'являється непомітно та за кілька років убиває. Як виникає в медицині, невідомо. Відмовляють легені, до яких не надходить кров, а за ними один за одним інші органи. Доходить і до серця. Серце дуже важко стояти. Зараз вже нічого не допомагає. Зараз тільки пересадку треба, як можна швидше. Таке не лікують у жодній країні світу. Втім, якщо усунути причину, хворі легені, які вбивають, та пересадити нові органи від донора, вона житиме. Звісно, стоїть боротися. Це Сергій Яськов, білоруський торакальний хірург. Стримано та зі скам'янілим обличчям він наголошує, боротися за кожен день та за кожен подих варто. У сусідній країні, де органи пересаджують останні 5 років, тільки зараз взялися до таких делікатних органів, як легені. Перші кроки найважчі. Перша пацієнтка із пересадженими легенями прожила лише 2 місяці. Після трансплантації легкі працювали ідеально, але пацієнтка була ісходно тяжела. Погибла вона, к сожалению, других причин, не зв'язаних з трансплантацією легкого. Но вообще за рубежом ведучі центри сообщають об дуже хороших результатах. В Австрії білоруських колег усіляко підтримують та радять не опускати рук. Поки в Україні ще навіть не ухвалено закону про забір органів від нерідного донора, в Австрії величезний досвід таких операцій та приголомшливі результати. Із новими легенями люди живуть по 20 років. Саме там готові допомогти й Тетяні. Аби розпочати пошук донора, потрібно внести повну суму за операцію – 150 тисяч євро або 3 мільйони гривень. Я столкнулася з тим, після того, як заболіла, наскільки багато хороших людей, які відкликаються. Тяжело дуже в стране положення, але я прошу, якщо у кого-то є якась можливість, пожалуйста, допоможіть. Перший мільйон уже збирає українська біржа благодійності. В розділі «Допоможіть врятувати нашу маму» кожен клік підтримати наближає Тетяну до трансплантації. А часу вже зовсім нема. Счет йде на минути. Наша задача – зібрати гроші для оплати пересадки легких. Если мы это не сделаем, к сожалению, Таня не выживет. Она говорит, что так хотела выдать тебя замуж. Ну, видимо, по-другому сложилось. Я говорю, мама, еще выдашь? Она говорит, нет, типа, что все плохо.
З улюбленим пташиним молоком мами вона підходить до палати. За стіною матуся. Всередину Катерина не заходить. Каже, останнім часом не може біля мами стримати сліз. А тій хвилюватися не може. Головне, щоб дожила до операції. Я просто тоді буду знати, що ми зробили все, що змогли. Все життя ради дітей. І працювала багато з задоволенням. Лише би виростити хороших. Замечательні діти. Сім'я для мене найважливіше. Це смисл життя. У мене настрій тільки положительний, тому що нічого ставити я не можу. Артем Сорокін, Ірина Стороженко, Дмитро Волошко та Роман Крюков. Програма «Вікна» СТБ. Не лишайтеся байдужими, адже разом ми можемо більше. На цьому «Вікна» прощаються до 22-ї. Більше дивіться з Ольгою Кучер. І до зустрічі.